Нікого нема. Бо кажуть, що вони на межі закону і незакону. Трохи крадуть, трохи не крадуть. Або може трохи крадуть і трохи діляться. Отаке буває. Але коли ми говоримо про дотримання чинного законодавства, я би хотів сказати кілька аспектів. Перший аспект. От тут сидять депутати обласної ради. Фактично нам громада делегувала повноваження відстоювати інтереси громади, виборців. Згідно закону, кожен має право на отримати відповіді на ті питання, котрі його хвилюють і котрі стосуються дотримання законодавства. Я депутат Тернопільської обласної ради. Я місяць тому звернувся до прокуратури з проханням надати інформацію щодо законності продажу алкоголю в Почаївській лаві без акцизу. Прокуратура дає мені відповідь, що вона направила матеріали податково для перевірки. Податково вже відповідає 20 днів. 20 днів депутату Тернопільської обласної ради. Скажіть, будь ласка, що ми всі люди сліпі? Що Почаївський лав не подається на нього без активу? Пане Василь Володимирович, до вас звертаюся. Прокуратури, до прокуратури обласної, публічно. От прийдете на наступну сесію, розкажете нам. Закону подається вино без акцизу Почаївської лави чи закону? Бо ми не розуміємо цього. Або подвійне є трактування закону. Так, Павло Дмитрович? Далі. Друге. Зіровим автоматом. Це ж біда, люди добрі. Ці так звані каталізатори вже було, це вже прийшло просто на публічний рівень. Вже люди просяться, моляться, дзвонять до посадових осіб, до голови міської ради, публічно звертаються, що ця біда має місце на залізничному вокзалі. Друга біда на Мазепи 26. Біля танка. Ночами там люди сидять, виходять, п'ють пиво біля цих закладів. Ніхто не бачить. Ніхто не бачить? Ну, формулювання чітке. Знайшлись молодівники, які платять оренду по 20 чи 30 доларів за квадратний метр. І так, щоб хтось мав чимось зайнятися, вони дають можливості за місцем проживання пограти ігрові автомати цілими ночами. І це за